Сьогодні я презентую підручник видавництва «Астон» авторства Олесі Калинич і Світлани Дячок за редакцією професора Юрія Ковбасенка. Трішки про авторів. Я Олеся Калинич, заслужений вчитель України, вчитель-методист, вчитель-практик із 18-річним стажем роботи. Світлана Дячок, також вчитель-практик, науковець, і, думаю, Юрія Івановича Ковбасенка представляти не потрібно. Юрій Іванович виступає в нашому підручнику водночас і науковим редактором, і строгим критиком. Ну, а зараз детальніше. Наш підручник створено за модельною навчальною програмою «Українська література 5 і 6 класи» колективу авторів під керівництвом Таміли Яценко. Знову ж таки, сьогодні маємо величезний вибір програм із української мови, із української літератури. Як учителька-практик, яка працює в школі не один рік, переконана, що школа повинна готувати учнів і учениць до життя. І ми повинні пам'ятати, що один із етапів цього життя – також іспит і ЗНО. Можливо, ми колись перейменуємо ці іспити, але все одно іспит залишиться. І це ця маленька частинка життя, своєрідний крок, який дозволяє відчинити нам двері до закладу вищої освіти. Принаймні, це так зараз. І ми повинні на уроках української літератури навчити учнів читати, розуміти прочитане, аналізувати, навчити висловлюватися, щоб потім наші учні могли здобувати і вищу освіту, і могли бути успішними в житті, конкурентно спроможними. Проаналізувавши програми, наш колектив зупинився якраз на програмі Таміли Яценко та колективу авторів. До речі, Світлана Дячок – співавтор цієї програми і співавтор нашого підручника, тому що ця програма, на нашу думку, найбільше практична. Вона навчає працювати з текстом. Хоча і інші програми теж заслуговують на увагу. Щодо підручника. Наш підручник структуровано. Я зараз про структуру детальніше розповідатиму. І для учнів і учениць навігатором у підручнику служать підказки, образи з мультфільма сучасного, мультфільма у форматі 3D Микита Кожум'яка. І підказують такі рубрики «Запам'ятаємо», «Пригадаємо». Це інформація може бути про письменників, письменниць, домашнє завдання тощо. Які принципи закладені у нашому підручнику? Це філософія неперерваного тексту. Колеги, перепрошуюсь, тут у мене пише алгоритми, не розуміються буква «і» не висвітлювалася, і зараз на повному екрані чогось вона у мене «і», «і». Тесту, от дивіться, бачите технологія? Так, не будемо гратися, зараз не поредагую, перепрошую. Так, вмикаю презентацію. Завис екран. Продовжимо так, тоді, можливо, зараз він трохи подумає і... Тестування. Тестування різних форматів – це і будова власного висловлення. Наш підручник може слугувати одночасно і своєрідним планом-конспектом для вчителів. Теорія подана у 3D-форматі. Працюємо над аудіосупроводом підручника. Завдання
прив'язані до реальності, до того, що у психології називають поняттям «тут і тепер», ну і компетентності у всіх деталях. А тепер конкретніше. Що означає філософія неперерваного тексту? У підручнику ми подаємо текст суцільно, не перериваючи його запитаннями. Але запитання і завдання подаємо на плашках паралельно з текстом. Ось як це зараз на екрані. Наприклад, прочитайте діалог, виокремлений курсивом, про яку рису характера лиса йдеться. Це фрагмент із твору Івана Франка «Фарбований лист». Коли ми працюємо з текстом, то працюємо з конкретними його фрагментами. Ці фрагменти для зручності виокремлюємо, щоб учні й учениці легко знаходили відповіді на запитання. До речі, деякі тексти у нас інтерпретовані. Пояснюю, як. Наприклад, оригінал «Фарбованого лиса» не завжди легко прочитують наші учні й учениці, тому що мова Івана Франка і сучасна мова дещо відрізняється. Тому ми подали не оригінал, а інтерпретацію тексту. Наше завдання – не досліджувати з філологічної точки зору текст у п'ятому класі науково, а закохати дитину у текст. Завдання. Завдання ми прив'язуємо до сучасної дійсності. Важливо навчити учнів і учениць розуміти, що твори української літератури – це не твори про щось абстрактне, яке не стосується нашого життя, а твори української літератури – це тексти, в яких порушено проблеми, які ми проживаємо чи не щодня. Ну, наприклад, коли говоримо про важливість читання, пропонуємо учням таке завдання, де треба визначити професії майбутнього, для яких потрібно вміти читати, потрібно вміти фантазувати, взагалі чи важливо розвивати творчість тощо. Далі, біографія письменників. Кожна біографія, кожна рубрика починається ось такою картою. Карта не просто кольорова. На карті ми позначаємо область, де народився той чи той письменник чи письменниця. І учні вже опановують і знання з географії. До кожної теми дібрано епіграф до обговорення. Щодо біографії, то це не хронологічні таблиці, не суцільна деталізована інформація, а цікаві факти. І кожного письменника чи письменницю ми персоналізуємо. Наприклад, життя Івана Франка – це може бути сценарій для голлівудського фільму. Біографія Валерія Шевчука дещо нагадує біографію мага. Тощо. До речі, у підручнику є QR-коди, за якими інформація розміщена на сайті, який супроводжує наш підручник. Така своєрідна платформа, де відкриваються додаткові завдання, запитання, матеріали і для учнів, і для їхніх батьків, вчителів. Теорія. Пані Лесі, одна хвилина. Так, я завершую. Теорія подана наша. Дуже коротко, зрозуміло, переважно простими реченнями, а не складними. І вся теорія потім візуалізована таблицями. Так, дуже важливо, ми даємо не просто завдання, наприклад, створи проєкт,
а чіткі алгоритми до кожного проєкту, щоб і діти, і їхні батьки, і вчителі розуміли, за якими кроками легко, швидко можна створити проєкт. До речі, про аналізи поезії. У нас аналізи поезії марковані з виокремленими художніми засобами, з підказками, а за QR-кодами розкриваються паспорти, які можна або доповнювати, або можна перетворювати на картки. І так дуже коротко, бажаю миру всім нам і миру нашій державі.